Чи сумісні такі поняття, як війна та кохання? Війна – то про смерть, а любов навпаки – про життя. Які правила коханню диктує війна? Та на які вчинки ми здатні заради почуттів? Сьогодні неймовірна історія кохання, навіть після смерті. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Півроку тому цю водночас зворушливу і страшну світлину побачив увесь світ. Дівчина востаннє тримає за руку загиблого коханого – військовослужбовця Збройних сил України. Цей знімок опублікували десятки видань, тисячі людей поширили його в соцмережах. Та яка історія цього знімку? Що криється за цим рукостисканням життя та смерті? Яким був загиблий воїн? Як він спланував власні похорони? Що приховував від усіх? Та чим дорікають дівчині, яка зробила це фото? Сьогодні вперше на телебаченні друзі, родичі і та сама дівчина відверто розкажуть все, що криється за всесвітньо відомою світлиною. У нашій студії найкращий друг загиблого героя, чию руку побачив увесь світ на цьому страшному знімку. Микола, вітаю вас. Вітаю. Ви вперше публічно будете розповідати про вашого друга, правильно? Так, так, це буде вперше. Знаєте, мені б хотілося, щоб люди, які бачили фото, те, що розлетілось по інтернету, почули його історію і могли краще зрозуміти саме цю особистість. Це важко, але все ж таки потрібно спробувати. Його звали Євгеній Базилевський, позивний Бас. Йому було 27 років. Зі мною його годинник, який всі могли побачити на тому фото з рукою. Він постійно його носив на лівій руці. І він був з ним саме в момент його смерті. Зараз він належить мені. Як він опинився у вас? І чому саме у вас? Мені хотілося, щоб після нього в мене також щось залишилось. І не знаю, можливо, від того, що ми були близькими друзями, і тому саме годинник передали мені. На ньому ще тоді були залишки землі, крові. Ви його носили? Я намагався його носити. Я носив його навпаки на правій руці, але все-таки якось не по собі. Чому? Я його зняв після цього. Просто не можу. Не виходить. І також ця книга, яку він колись мені подарував. Я сам медик, це медична література. Це багато про що говорить, як про друга. Тому що це прояв уваги. Він купив ту річ, яка потрібна саме вам. Ну, не скільки купив, вона досить рідкісна. А ви знаєте, як звати дівчину, яка тримала руку вашого загиблого друга на тій світлині? Так, знаю, Алла. Хоч і Женя спочатку не афішував так свої відносини. З дівчиною? Так, так. Він, чому? Як мінімум мені, він не розказував спочатку за нею. Але ж ви його найкращий друг. Ну, навіть такі історії бувають у найкращих друзів. Він тримав у таємниці стосунки з дівчиною. Деякий час. Ви знаєте, Алла також приїхала сьогодні до нас. Вона трошки пізніше долучиться до нашої розмови, аби розказати історію їхнього кохання. Микола, ви з Євгенієм з одного міста? Ні. Я сам з Запоріжжя, а він з Києва. Десь в 19-му році, коли ми вже були друзями, я також переїхав до Києва. І, в принципі, він також послужив однією з причин, чому я сюди переїхав, бо тут, як мінімум, були свої люди. Ви, до речі, показали нам одне з улюблених місць Євгена в столиці. Давайте подивимося. Давайте. Ось тут на Русанівці Женя жив. Це було його одне із самих улюблених місць. Коли до нього не позвониш, Женя, ти де? Женя,
тут. Ну, тут йому було спокійно. Коли я захворів на корону і про це йому сказав, він був людиною, яка дуже боялася захворіти. Він постійно ізолювався, постійно відмовлявся кудись вийти, старався по максимуму бути вдома. Я коли йому сказав, не пам'ятаю саме скільки часу пройшло, але я чую дзвінок від Жені. Женя каже, виходь. Я тоді виходжу, він уже стоїть, у нього пакет з ліками, пакет з продуктами. Досить приємно було. Піклувався? Так. А які плани були у Жені на майбутнє? У нього була досить цікава ідея. Він хотів відкрити свій бізнес. Послуги з оренди електровелосипедів. Саме для кур'єрів. Уже був бізнес-план, був, можна сказати, прототип. Це перший велосипед, який також зараз у мене. Тобто ви хочете перейняти його справу правильно і розвивати її далі? Ну, не хотілося, щоб це було не доведено до кінця. Мені здається, вже час настав побачити якраз вашого друга Євгенія. Бо до цього ми знали лише його з тієї світлини, де ми бачили лише його руку. А тепер, нарешті, я думаю, що вся країна може побачити нашого героя в обличчя. Давайте подивимося. Давайте. Це він на морі був? Так, так. Завжди посміхався. Він любив читати. Так, у нього вдома велика бібліотека з книг, які він, здається, всі перечитав. Ну, не просто колекціонував, а перечитував. А де ви познайомилися з Женею? Ми познайомилися в 16-му році. Тоді я прийшов на службу до армії. І коли я приїхав до бригади, я приїхав медиком. Женя там якби вже був старожилом. Він був гранатометником. І, в принципі, він був якраз таки перша людина, з ким я там познайомився. Ну і звідти вже з бригади поїхали на свій перший виїзд. І коли повернулись, було багато часу, щоб продовжити наше спілкування і стати більш ближчими. Ми зійшлися на багатьох темах, а саме, напевно, найбільше на історії. Його, так би мовити, фішка була – це Друга світова. Він її дуже, дуже добре знав, дуже знав багато цікавих різних фактів, таких не досить відомих. А з чого почалася військова служба Жені? Його історія почалася ще з Революції Гідності. Звідти він потрапив до Марусних Медведів, де й пройшов бойову підготовку. А звідти вже потрапив до Збройних сил, ну саме в 79-ту бригаду. У нього були проблеми, ну у нього була епілепсія. Але ж з таким, зачекайте, діагнозом не беруть служити. Ну, як ми бачимо, його це не зупинило. Він прийняв таке рішення йти. Він приховав діагноз свій? Чи як? Так, так. Які розмови вів Женя перед загибелью? Ви пам'ятаєте? Він, по суті, з початку повномасштабного вторгнення приймав спочатку участь в бойових діях на Київщині. Потім далі пішли операції вплоть до штурму в Херсоні. Там уже він отримав поранення і потім все одно повернувся. У нього було якесь передчуття. Він якби постійно думав, що вдача його рано чи пізно закінчиться. І він останнім часом уже до загибелі він постійно за це наголошував. І взагалі я йому тоді писав, бо я йому хотів зробити шеврон, щоб він його носив. Він тоді мені написав, що йому страшно. Я тоді ще, ну так, так би мовити, питаю за шеврон, ну, не сподобається чи ще щось. Він каже, і те, і друге. І, в принципі, це було останнє повідомлення, яке я прочитав. Після того, через 3 дні, я вже дізнався про його смерть. Ми маємо кілька коротких відео, які знімав ваш друг. Давайте подивимося. Давайте.
це, здається, Херсонська область. Коли вони деокуповували, так? Лайк, репост, підписка. Оце відео я не бачив. Це типу за упокої чи як? Він, ви бачили, на свічку каже, що за упокій. А в нього був такий гумор. Якби трошки почорнити він міг. Скажіть, а де загинув Женя? Під Бахмутом. А він потрапив під обстріл і дуже багато осколків саме потрапило вже в нього. Шансів в нього не було. Яким було дитинство Євгенія? Чому останньою за руку його тримала дівчина, а не родичі? Яким було бажання загиблого бійця щодо власного похорону? А коли ви вперше побачилися з Аллою? Це не для тебе, на жаль. Я нафарбувалася на похорони. 15 мільйонів. Хто все ж таки їх отримав? Це абсурд. От це поворот. Микола, до нас приїхав ще один друг Жені. Цікаво, чи він знав про існування дівчини Алли? Давайте його долучимо до нашої Давайте. Розмови. Давайте, дізнаємось. Андрію, чекаємо на вас. Здравствуйте, здравствуйте. Вітаємо вас. Вітаю вас. Скажіть, за яких обставин ви познайомилися з Женєю? Ну, вперше я з Женєю познайомився в кінці 2015 року, коли він був ще, напевно, як сказати, курсантом в Марусиному полігоні. Він приїжджав туди на тренування і прочее, але я тоді його, мабуть, і не запам'ятав. Потім, коли він прийшов до нас в групу вже, ведмідь його презентував, і я такий, о, а що це за дитинка? 18-річний Женя складав враження великої, доброї, гарної людини-дитини. Ну, і от перше враження було хибне, і коли я почав з ним спілкуватися, це був, напевно, один з перших нічних нарядів, коли ми чергували, ми так трішечки поспілкувалися, я зрозумів, що не з простою, а з дуже адекватною, розумною людиною я все ж таки спілкуюся. Ну, а потім вже саме тренування, Жені було дуже важко. По ньому це було видно, але він перебарував себе, він вивозив. А яким він був другом для вас? Одним з найкращих. Це була людина, до якої завжди можна було звернутися, з якою було цікаво спілкуватися, яка завжди готова була підтримати, дати пораду, навіть жартувати і погрязати в розряди мемології з ним було цікаво, тому що він шарив і міг дуже гарно пошуткувати. А ви можете згадати якісь конкретні історії чи, можливо, його фірмові жарти? Ну, от по поводу фірмових жартів, якщо б я зараз пожартував, Женя б звідти зацінив, але ви не оціните. Це не для тебе, на жаль. А чи були якісь раніше ситуації, коли життя Жені було під загрозою? Ну, в принципі, так. Були дуже цікаві ситуації. Женя був такий хлопець, який міг, блін, всунутись з мішком мівіни під кулеметний обстріл. Це ми вдвох висуваємось з точки вигрузки боєприпасів. Нам починає працювати крупнокаліберний кулемет «Сафарі-1». Ми попадали, відповзли трохи і думаємо, це лежимо. Настав наш час чи не настав? Ну, типу, полежали над вухами, посвистіла. Ну, коли смерть поруч, це і вона проходить десь повз, про це можна розказувати як про пригоду цікаву. Ну от, на жаль, це була пригода цікава, зараз вона не пройшла повз. Андрій, я маю таке спостереження, що ви говорите з усмішкою завжди про Женю. Ну, тому що я завжди згадую усмішку бази. Коли я згадую усмішку бази, я теж мимоволі посміхаюся. Ми чули і жарт про свічку. У багатьох військових, напевно, формується такий погляд до смерті, типу того, що життя – це путь до неї. І якщо думати про це, боятись, самонагнітати, це призведе до якогось там, я не знаю,
зниження морального стану. А коли ти знаєш, що вона поруч, і ти сприймаєш це жартом, ну, це більше лояльно до психіки. От, що Женя міг жартувати інколи в тему, інколи ні, про ту саму смерть. Ну, я такі жарти теж підтримую. Це специфічний військовий юмор. Гумор. Андрію, ми вже дізналися, що певний час Євгеній приховував свої стосунки з дівчиною Аллою від Миколи. Ви знали про Аллу? Ну, про Аллу в загальному я дізнався якраз від Миколи. Ага. Саме так. Це вже поворот. Ви теж нічого не знали? Ну, я не знав. Женя, цей його світогляд такий, він тримав своє особисте життя в особистому просторі. Можна так сформулювати. Він не афішував, не казав там для всього свій час. Але ну, це було зрозуміло от по нашим крайнім посиденькам, які були в Києві, що він вже знайшов, він вже там весь в телефоні інколи був. А коли ви вперше побачилися з Аллою? Ну, на жаль, саме на похованні. Чому Євгеній приховував від друзів свою кохану? Який таємний список мав? Уперше усі подробиці неймовірного кохання, яке криється за сумнозвісною світлиною. В одного голова висіла, в одного не було ноги. Виходить, що він спланував свої похорони. Навіть не знав, хто його отець, а йому завжди дуже хотілося. Я починаю витирати його обличчя. Для того, щоб зрозуміти, чи це Женя, чи ні. Стосовно фото. Де ви його зробили? Багато хто писав, що в морзі було зроблене. Насправді ні. Що сталося в морзі, куди привезли тіло Євгенія? Де насправді був зроблений знімок останнього рукостискання? Та навіщо дівчина з світлини написала сценарій власної майбутньої смерті? Ви також приголомшені зараз цим? Трохи є. Ну, ви знали про це чи ні? Про сценарій власної смерті? Саме ні. Ні? Слухайте, ну питань дуже багато. Час отримувати відповіді. Алло, проходьте, будь ласка, до нас. Вітання. Я хочу, щоб ви прийняли найщиріше співчуття стосовно загибелі вашої коханої людини. Дякую. Микола привіз до студії годинник Жені і книгу. А які речі коханого ви лишили собі? Його побратими після його смерті привезли всі його речі і віддали мені. І також ті речі, які були з ним в морзі, це, наприклад, той самий годинник і ось цей жетон, вони були на ньому, коли він загинув в Бахмуті. І я, наприклад, ношу його з собою завжди. Щоб я собі вкладаю такий сенс, що він, цей жетон, як і Женя, мене оберігає. Можливо, це сила самонавіювання, можливо, це щось там вище, але коли я сплю в жетоні, мені Женя ніколи не сниться. Коли я знімаю, іноді він сниться мені. Це, можливо, підсвідомість так моя грається зі мною. Ви готові сьогодні поділитися історією вашого кохання? Так. І розказати на всю країну? Так. Як думаєте, Женя був би не проти цього? Він підтримував кожен мій вибір. Але знаєте, чому я про це питаю? Тому що я дізналася від хлопців, його друзів, що Женя спочатку приховував ваші стосунки. Відкрию секрет, я також все тримала в таємниці. Та, ніхто не знав, що в мене є хлопець. Цікава ситуація вийшла. Женя приїхав до мене в Вінницю, і ми сиділи, чай пили на кухні. Моя мама телефонує до мене і каже, там ракети летять, ховайтесь. Я, ну, типу, да, окей, мам, гаразд, пока. Я сиджу і така, Жень, вона сказала, ховайтесь. Я про це не знала. Мама – це перша людина, яка чисто теоретично догадалася, що в мене хтось є. А про те, що в мене хлопець є, дізналася вже тільки після смерті, коли я виклала його, ну, нашу фотографію спільну із словами
Я вже не дівчина, яка чекає, я вже дівчина, яка ніколи не дочекається. Для мене це було важливо зберігати все от в нашій в такій оболочці. Алочко, розкажіть, як ви з ним познайомилися? Також цікава ситуація. Я в нього підписана Алла Броніки. Ну, зрозуміло тепер, що ви ще допомагаєте нашим Збройним силам України. Так. В квітні минулого року я їхала в Польщу, і мені написав якийсь хлопець, типу, пані Алла, вітаю, нам потрібні бронежилети, допоможете? Я відписала через хвилин три, і він дуже здивувався, типу, як це так, що в 4 години ранку хтось відписує. Він мені щось писав, я не звертала уваги на нього, тому що в мене була обіцянка ніяких хлопців ЗСУ, ніяких військових тощо, тому що я знала, чим це може закінчитися. І одного разу пише, яку ти музику слухаєш? Я беру, роблю скріншот музики, пісні, яку я в той момент слухала, якраз гуляла. І це була «Без обмежень весна». І кидаю йому. А він записує мені відеоповідомлення, де він сидить, я так зрозуміла, це був на концерті, перевертає камеру, і там «Без обмежень» виступає із тією піснею «Весна». Я просто в шоці була, ну, типу, як так? Він каже, ну що, судьба? І за, здається, 6 днів він приїхав до мене в Вінницю. Ми знаємо, що у Жені був якийсь список. Що це за список? В нього в програмі було, ну, списків, мабуть, до 50. Ого. Так, він абсолютно все записував. Книги, які він хоче прочитати, фільми, які подивитися. В нього був величезний список, там пишеться ім'я і якісь короткі характеристики. Наприклад, Алла, прыжок з парашутом. Тобто він знав, що людині подобається. Так, абсолютно. На що варто звернути увагу, так. Що буде приємно, якщо він зробить для цієї людини. Так. Мені здається, це дуже характеризує його як прекрасну людину. Ну, такі якості людині закладають з дитинства, мені здається. Ви щось знаєте про його сім'ю, про його дитинство? Хто виховував Женю? Те, що я знала на момент, коли він був живий, що в нього дуже погані стосунки з матір'ю, він жив з бабусею, і те, що він ріс без батька. Ми знайшли бабусю Жені. Ми запрошували її, але, на жаль, вона відмовилася через стан здоров'я. Ми поспілкувалися трошки з бабусею. Давайте послухаємо. Даже не знав, хто його отец, а йому завжди дуже хотілося. Поэтому у нього обида на маму. Поэтому він жив зі мною. У нас були хороші, нормальні отношения, дуже. Мама його віддельно, у неї своя життя була, а ми з ним жили. Ми вдвоєм жили. А тепер я одна. Він сказав, що я не можу її пробачити. Якби ти знала, як я жив в дитинстві, ти б так само зробила. Я далі не розпитувала, тому що я розуміла, що йому боляче зараз про це говорити. І дуже цікаво, як бабуся розповідала про Женіне дитинство. Давайте послухаємо. Був такий журнал «Я познаю мир». І я чітко завжди покупала йому. И в один прекрасный день не купила я этот журнал. Боже, какие были слезы, крики. Ты понимаешь, что ты сделала. Я вот это пропущу и не буду это знать. Мы когда прощались с детским садиком, заведующая садиком говорит, ну, а теперь я вам расскажу вот про этого мальчика. Вот это, говорит, наша гордость, вот этот мальчик, один знает столько, сколько знают все ваши детки вместе взятые. Вы представляете? Давайте послухаємо про ставлення бабусі саме до служби Жені, коли він вирішив іти захищати нашу батьківщину. Приходит в один прекрасный день и говорит, так, без сердечных приступов, пожалуйста, спокойно, я в среду уезжаю на фронт. Все. Я-то думала, он оформляется в университет, а он оформлял все для того, чтобы уехать.
Чапаева. Конечно, мне стало страшно, но я ему ничего не сказала. Не смей, нельзя, ни в коем случае. Он взрослый человек. Как я могу ему что-то запрещать или говорить? Это его выбор. Раз ты так решил, это твое дело. Алочко, як Женя поводився напередодні загибелі? Він сказав ще, типу, я вже дуже устал, я хочу відпочити. У мене є таке впечатлення, що це все скоро кончиться. Написав, що прости мене за все, обнімаю, цілую. І це був перший раз, коли він попрощався. У нас ще є і останній пост Жені. Погано, що є люди, які кардинально відмовляються приймати реальність, в якій вони опинилися. Утім, скоро все це може виявитися дрібницями, які не мають ніякого значення. Стихія, назустріч якій ми йдемо, може змісти усе, незважаючи на жодні твої дії. І це вбиває найбільше. А ще вбиває власна смертельна втома після всього, через що пройшов. Як завжди, тільки одне слово – подивимося. Крайнє, що подивимось, ну, це передчуття чогось, що буде, але що воно ще невідомо для нього. Алло, як ви дізналися про смерть Жені? Я телефоную, а там був хлопець, якого позивний Равлик. Скажи, будь ласка, як там Женя? Тут чую якесь таке мовчання в трубці. Каже, я не знаю, як тобі сказати. Жені сьогодні зранку не стало. І так я дізналася про його смерть. Я мамі сказала про Женіну смерть. Я подзвонила до неї. Кажу, вітання, мене звати Алла, я його дівчина. Він помер. Кажу, я їду в Дніпро забирати його тіло. А вона, так зачем? Його вже через неділю-полтори привезуть. І для мене це було дуже важко чути. Розкажи, що відбувалося в морзі в Дніпрі. Картина, яку я запам'ятала назавжди, це каталки були. Близько 6 каталок. І там лежали хлопці. Потім мені вже пояснили, що це були неопізнані тіла. В одного голова висіла, в одного не було ноги. Підходжу до останнього. А в нього дуже сильно обуглене лице було, чи то в болоті в мене були серветки для пролежнів. Я волонтерила, і я починаю витирати його обличчя, для того, щоб зрозуміти, чи це Женя, чи ні. За кілька хвилин вийшов черговий, каже, є такий. І викатали каталку, і відкривають. Ось так жетони на тілі були. Я по них якраз і впізнала. Починаю гладити його щоку. Думаю, чого воно таке холодне? Типу, що случилося? Починаю далі терти, щоб відігріти. А потім до мене доходить, що ти не відігрієш. Він просто помер. Стосовно фото. Де ви його зробили? І за яких умов? Після того, як опублікувала це фото, багато хто писав, що в морзі було зроблене. Насправді ні. Воно було зроблене по дорозі з моргу в Київ. Я йому обіцяла, що завжди триматиму твою руку. Він любив, коли його за руку тримають. І мені не давали довго контактувати з його тілом в морзі. І заборонили водію показувати тіло. Ну, каже, хай завтра вже на похоронах, щоб не збереглися якісь погані спогади про Женю. Я все з хитрощами. Кажу, підіть випийте, будь ласка, чаю, кави, з'їжте хот-дог, там хвилинок на 20. Він каже, я тебе зрозумів. І пішов. Це на зупинці, на заправці таке було. І в мене було цілих 20 хвилин, щоб побути з ним на самоті. Я перш за все дивилася його рани, які були. І потім стояла і тримала його за руку. І саме тоді я зробила, знаєте, суто для себе на пам'ять. Пам'ятати, як то тримати за руку. Ми знаємо, що Женю кремували. Так. Ми часто проговорили про смерть. Навіть доктор був свідком, ми постійно жартували про 15 мільйонів.
Він просив, щоб його обов'язково кремували, і він був похований на лісовому кладовищі. Про те, що він би не хотів, щоб ставали на коліна, коли везуть його тіло. Виходить, що він спланував свої похорони. Микола, разом з вами ми побували на кладовищі. Давайте подивимося. Привіт, Джека. Давно вже не бачились. Ми з ним багато разів говорили, що один з одним зробити, якщо щось трапиться з кимось з нас. Женя казав, щоб його кремували і щоб на його похоронах була якась нормальна музика. Тобто ми це все виконали. Але ви сказали за 15 мільйонів. Вибачте за таке питання. Але хто все ж таки їх отримав? Мама чи бабуся? Я не знаю, я за компенсацію не цікавилась. А бабуся була офіційним опікуном чи ні? Скоріше за все, ні. На жаль. Але я знаю, що ви дізналися таємницю Жені після його смерті. Був список справ по возвращенню на гражданку називався. Там такі якісь буденні речі. Останнім пунктом – дорогое кольцо Алі, Тіфані. А єдине, що він знав, що я дуже боюся, коли мені зроблять пропозиції. Я йому казала, що навіть не вздумай. І, можливо, війна вносить такі корективи, коли ти розумієш, що в один момент це може бути, все може закінчитися раптом. Алечко, а як відреагувало суспільство на вашу фотографію? Дуже багато підтримки було, але і багато негативних коментарів. Чого вона так побивається? Другого знайде швидко, вона ж молода. А ще моя одногрупниця колишня писала, що я нафарбувалася на похорони. Це абсурд. Напередодні ви розповіли нам дещо моторошне. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Якщо я заведу якісь, рано чи пізно це станеться, певно, хто його знає. Але я боюся того, що в стосунках буде троє. Я, він та Женя. Всі майбутні стосунки будуть порівнюватися із тим, які в мене були, тому що вони не закінчилися. Я написала щось типу заповіту на випадок моєї смерті. Як мене поховати, що зі мною покласти, який макіяж мені зробити, яку сукню одягнути. Я би хотіла, щоб його жетон, завжди ношу його, він був похований зі мною. І ще фото в мене є під телефоном, завжди ношу. Також покласти туди. Я хочу зараз в судовому порядку визнати факт проживання цивільним шлюбом для того, щоб мати можливість бути підхороненою до нього. Алло, сценарій власних похорон. Я дуже сподіваюся, що ви дуже швидко переключитеся із теми смерті на тему життя. Бо воно у вас продовжується. І я впевнена, що Женя хотів би, щоб у вас було повноцінне життя. Щоб ви раділи, посміхалися. І в майбутньому у вас буде прекрасна сім'я, люблячий чоловік. Це все у вас буде. Ви просто будете знати, що у вас є янгол-охоронець, який вас оберігає і буде оберігати все життя. Я б хотіла, щоб він продовжував жити в якихось наших справах, в якихось речах. Які це речі будуть? Меморіальна дошка. Ми зараз встановлюємо на будинок там, де він проживав, меморіальна дошка в його честь. Плануємо висадити з його друзями алею з деревами. Також я продовжую воювати за його допомогу. Так, я волонтерю, закупляю дрони. Це робиться в честь Жені. Андрію, Коля, ви сьогодні почула історію знайомства і кохання вашого друга, яку він приховував від усіх. Я все-таки радий, що у цих двох людей були такі стосунки. Хотілося б, щоб, я не знаю, щось трішечки схоже було і в інших людей. Тільки щоб хлопці не гинули. Під час війни життя не зупиняється. І навіть серед болю, нещасть та втрат
можна знайти найдорожче – любов. Історія Алли та Євгенія була дуже короткою, але неймовірною. Їхня остання світлина стала візитівкою кохання на війні. Ми ніколи не знаємо, що готує нам доля і яким буде фінал нашої історії. Саме тому нехай серце буде завжди відкритим. Краще бути щасливим та закоханим. Місяць, рік, день, аніж прожити все життя в очікуванні кращого моменту. Це була програма «Я не забуду». Побачимо за тиждень.